Природа руйнує історичну пам'ятку у Чернігові. Оборонне укріплення фортеці часів 17 століття опинилося під загрозою зникнення. Вода розмила яму завглибшки 2 метри, і з кожною зливою вал руйнується дедалі більше. Якщо ви подивитеся, таких промоїн просто безліч, вони маленькі, але нормальний дощ, і вона знову пішла така ж сама. Чернігівські історики зібралися біля фортеці часів 17 століття. Вал, на якому стоять 12 гармат, нині під загрозою. Злива зруйнувала редут. Невелике укріплення призначене для кругової оборони. Це не просто пам'ятка там історії, це пам'ятка містобудування, це пам'ятка цілого архітектурно-ландшафтного комплексу. Тобто руйнування, ми бачили вже подібні руйнування на Єлиці, якщо таке почалось на валу, то заходи треба приймати негайно. Як рятувати історичну пам'ятку, чиновники вирішували колегіально на екстреній нараді. Єдине, що змогли придумати – встановити огорожу. Там дуже великі укоси, тому без проєктного рішення, там що-то робити. Ну, лента і стовбики можна поставити? Я про не говорю, щоб ви зробили. А границя, щоб люди не попали там в якусь біду. Та чи врятують стовпчики вал фортеці від руйнування, є сумніви. Адже після кожної зливи ґрунт зсувається дедалі більше. Так само негода вимиває пісок і в Єлицькому монастирі. Це ще одна пам'ятка архітектури Чернігівщини. Але тут замість укріплення схилів поруч чергує трактор і прибирає пісок із проїжджої частини. Ми на сьогоднішній день можемо догородити, щоб люди туди не потрапили, не дай Бог, в цю яму. А далі буде робитися проєктна документація і буде все робитися згідно неї. Тому що кошти так просто ми за 5 хвилин не... Я вибачаю. Аби ліквідувати всі наслідки негоди, влада оголосила в місті надзвичайну ситуацію і просить коштів у області. Мовляв, місцевий бюджет таких витрат не потягне. Богдан Вербицький, Наталія Тягнерядно, В'ячеслав Скрипник. Новини телеканал Інтер. Чернігів.